Майже 6 мільйонів гривень – ціна стабілізації аварійної скелі на 16-й станції Великого Фонтану. Тендер на проведення робіт виграла компанія «Акселітстрой». Вона готова виконати роботи за 5 мільйонів 800 тисяч гривень. А її конкурент – фірма «Тенесі» за 6 мільйонів 200 тисяч. Пропозицію останньої відхилили. Причина – документація не відповідає кваліфікаційним критеріям, а саме електронний підпис. Примітно, що за інформацією деяких інтернет-видань, Руслан Душкін, директор «Тенесі», є також і бенефіціаром «Акселітстрой». Тобто компанії-учасниці аукціону пов'язані між собою, що ставить під сумнів їхню конкурентність. При цьому варто додати, що обидві фірми активно співпрацюють із мерією. Нагадаю, скельний виступ висить як домоклів меч над міським пляжем із 2016 року. Роботи ініціювало управління інженер захисту Одеси. Загалом планується роздрібнити та вивезти близько 1300 кубів твердої породи загальною вагою понад 3000 тонн. Компанія-переможець повинна завершити всі роботи до 17 грудня 2021 року.